Доброго дня усім! Вітаю вас на каналі Музикотерапії. З вами психолог-музикотерапевт, музикант, арт-терапевт, педагог Лідія Піскозуб. І сьогодні я хочу розповісти вам про музикотерапію та аутизм. Яким чином музикотерапія може допомогти? При яких станах? З якого віку? У якій послідовності? На превеликий жаль, аутизм є вродженим розладом, який проявляється у дуже ранньому дитячому віці і супроводжує дитину, а пізніше підлітка та дорослого упродовж усього його життя. Музикотерапія є однією із технік психокорекції, яка може вирівняти емоційний стан при аутизмі. Звісно, ми не можемо замінити повноцінного медичного лікування і прийому лікарських медичних засобів. Однак музикотерапія вважається однією із найм'якших, найделікатніших технік психокорекції, яка пропрацьовує емоції, дозволяє позбутися негативних емоційних станів та думок, які перешкоджають нам повноцінно, спокійно жити. Крім цього, музикотерапія має дуже сильний вплив на психіку і на наші емоції. Вона дуже сильно впливає на слуховий канал, який у дітей та підлітків із аутизмом активний та проявлений, особливо у тих, які, на жаль, за своїми фізіологічними особливостями не можуть розмовляти. В такому випадку, якщо до нас звертаються батьки чи інші родичі дитини чи підлітка із аутизмом, ми можемо запропонувати їм близько 20 музикотерапевтичних технік та методик. Одними із найпопулярніших та найкращих для аутистів є гра на так званих перкусійних музичних інструментах, ось таких, класичних музичних інструментах, сучасних цифрових. Це також може бути так звана одинарна і парна музична імпровізація, тобто довільна музична гра без нот та без правил. Крім цього, це можуть бути вокал та співи, якщо дитина чи підліток можуть розмовляти. Також різні види музикомалювання, скажімо, простіше та складніше, про які ми вже говорили у попередніх відео. Також це можуть бути дихальні вправи, вправи на моторику, на розвиток пальчиків. Тобто ми поєднуємо різні види музикотерапевтичних технік, які допомагають дитині розвиватися і позбуватися емоційних негативних станів. Звісно, кожен випадок індивідуальний і те, що не допоможе одній дитині, допоможе іншій. А тому для музикотерапевтичних занять ми складаємо окрему програму для кожної дитини чи підлітка. Лише у такому випадку ми можемо повноцінно пропрацювати те, що становило наш запит. На цьому у мене все. Буду рада вашим пропозиціям, відгукам, контактам, уподобанням, коментарям. До зустрічі!